Інститут комп'ютерних технологій відкритого міжнародного університету розвитку людини «Україна» запрошує на навчання майбутніх фахівців за напрямами комп'ютерна інженерія, програмна інженерія та комп'ютерні науки. Сьогодні IT-фахівці є найбільш затребуваними та високооплачуваними на ринку праці. На кожному підприємстві потрібні IT-директори, IT-аналітики, програмісти, веб-дизайнери, системні адміністратори чи тестери програмного забезпечення. Отримуй диплом і зможеш працювати в установах державного управління та підприємництва, в банківських установах, в закладах громадсько-політичних організацій, науково-дослідних установах та інших підприємствах. Обери найактуальнішу професію та спрограмуй своє щасливе майбутнє.